Олена обирає солодощі у супермаркеті. Дівчина каже, зазвичай не користується поліетиленовим пакетом. Я особисто більше підтримую екологічні варіанти, але просто ситуація така, що у нас було багато дрібного товару, а сюди він не вміститься. Але все ж таки, якщо ми навіть і купуємо такий пакет, то ми потім його повторно використовуємо, а не викидаємо на смітник. Вадим купує у супермаркеті мандарини. Ними наповнює поліетиленовий пакет. І Вадим, і Олена кажуть, не вважають придбання таких пакетів проблемою. Особисто для мене це не суттєво, тим більше я дуже рідко купую подібні пакети. Дуже часто я приходжу зі своєю екоторбою, якщо я йду саме за покупками, тому для мене це не є проблемою. Мені здається, це суттєво не впливає, тому що торбинка буде використовуватись повторно. А для сімей, малозабезпечених, мені здається, все-таки використовувати екоторби, авоськи і тому подібні матеріали. Керуюча супермаркетом Ірина Власенко каже, до здорожчання пакетів покупці звикли. Великий коштує 4 гривні, маленький – 3 гривні. Хоча раніше було дешевше. Спочатку були жалоби, але ж зараз вже звикли і нормально. Покупців, які до супермаркету приходять зі своїми пакетами, небагато, розповідає Ірина Власенко. Підвищення вартості поліетиленового пакету до 3 гривень на їх придбання не вплинуло. Ті, які купували більшість, так вони і купують. Зміни вартості пакетів відбувались відповідно до закону про відмову від поліетилену в Україні, розповідає представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каретун. Наразі вже для покупців є пропозиція. Вам потрібен пакет, якщо так, то за нього платіть. Яка користь від цього закону? Від того, що потрібно поступово привчати населення до того, що поводження з такою буденною справою, як пакет, має бути розумним. За словами Світлани Каретун, мета підвищення цін на пакети – привчити населення до мінімізації кількості пластику в побуті та використання багаторазової альтернативи – екологічних пакетів чи торбин. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.